Вибітні поля – це найближчі. Марія Складовська-Кюрі. Фізик і хемік, двократна лауреатка нагороди Нобля. Пораз перший в 1903 з фізики, враз межем П'єром Кюрі за бадання над відкритим з'явіським променєтворчості, а пораз другий в 1911 з хемії за відкриття полону і раду. Належить до грона єдині чотирьох особ, які отримали нагороди Нобля більше, ніж раз. Серед них є єдиною з двох, які отримали нагороди в різних дисциплінах. Є єдиною кобетою, яка отримала нагороди в різних науках природничих. Лех Валенца. Польський політик і діяч зв'язковий. Заводу «Електрик». Чоловий опозиціоніста в окреші ПРЛу, співзаложитель і перший привуця Зв'язку заводового «Солідарність». В 1983-му лауреат Покойової нагороди Нобля. Президент Речепосполітий Польський в літах від 1990-го до 1995-го. Вісława Szymborska – польська поетка, есеїстка, критичка літератська, тлумачка, фелітоністка. Лауреатка Нагороди Нобля в дідженні літератури 1996. Членок-заложитель Стоваришення писарів польських. Членкині Польської академії умієтності, дама ордеру Орла Білого. Ольга Токарчук – польська писарка, есеїстка, поетка і авторка сценаріушу. Лауреатка Нагороди Нобля в дідженні літератури за рік 2018 за всі утвори. Спіра дзялання на жеч охорони середовіська, прав звіжант, руну управління і сполоченства обивательського. Чеслав Мілош. Польський поета, прозаїк, есеїста, історик літератури, тлумач, дипломата. В літах 1951-1993 прибував на еміграції. До 1960-го во Франції, наступні в Станах Зєдночених. В Польщі до 1980-го обложений цензуру, лауреат Нагороди Нобля в дідженні літератури 1980. Професор університету каліфорнійського в Берклі і університету Харварда. Стосунок влад із середовіська еміграційного до Мілоша почався змінювати по 1980 року, коли поета отримав літературну Нагороду Нобля за цілокшталт творчості. Узнаваний за найвибітнішого польського поета ХХ віку. Владислав Реймон – польський писар, прозаїк і новеліста. Єден з головних представителів реалізму з елементами натуралізму в прозі «Молодий польський». Невелику честь його творчості становив вірше. Лауреат Нагороди Нобля 1924 року в дідженні літератури за чотиритомову епопею хлопського «Хлопі». Єден з найвибітніших і найважніших писарів в діях літератури польській. Генрік Сянкевич – польський новеліста, повіщописар і публіциста. Лауреат Нагороди Нобля в дідженні літератури в 1905 за цілокшталт творчості. Єден з найпопулярніших польських писарів пшелому 19 і 20 віку. Найбардзі знане утвори «Вовадіс» і трилогія «Огнім і мічем», «Потоп», Пан Володийовський.